Напередодні увесь світ відзначав День свободи преси. Це стало ще однією нагодою згадати про тих, хто, висловлюючи свої погляди, був незаконно ув'язнений окупаційною владою Криму. З 2014 року Росія після окупації півострова кинула за ґрати вже більше сотні українців. Серед них і представники медіа, які намагаються доносити правду до світової спільноти. Про історію громадської журналістки Ірини Данилович та те, як ви можете підтримати ув'язнених на тимчасово окупованому півострові. Далі. Ірина Данилович – кримчанка, яка працювала в медичній сфері. Вона, як громадянська журналістка, розповідала про реальний стан подій у Криму після окупації його російськими військами. Вона працювала медсестрою, вона сама родом з Феодосії, працювала в Криму медсестрою, а в свій вільний час займалася журналістикою, співпрацювала з кількома місцевими проєктами, такими як «Кримський процес», блогерська платформа «Інжир», і писала туди матеріали, що відбувається в Криму, в сфері охорони здоров'я, в медицині, які там порушення. Також вона відвідувала політично мотивовані судові процеси в справах українців, кримських татар, і також їх висвітлювала. Як розповідає аналітик громадської організації «Кримсос» Євгеній Ярошенко, Ірину Данилович викрили представники силових структур окупаційної влади Криму, коли вона поверталася з роботи. І 12 днів про долю громадянської журналістки не було жодної інформації. Стало відомо, що вона перебуває у Сімферопольському СІЗО за обвинуваченням у нібито зберіганні вибухових речовин. За словами Ірини, її тримали кілька днів в управлінні ФСБ в окупованому Криму. За цей час її практично не годували, погрожували, що її вивезуть в ліс в Маріуполі, змушували її методом шантажу, психологічного тиску підписати пусті бланки. Судили Данилович в окупаційному Криму наприкінці 2022 року. Суддя-зрадниця Наталія Колинська винесла вирок – 7 років позбавлення волі. Через жахливі умови утримання в жінки почались серйозні проблеми зі здоров'ям. Однак медичну допомогу вона не отримала. Щоб домогтися лікування, в березні 2023 року громадянська журналістка оголосила голодування. Під час судового процесу були численні порушення права на справедливий суд щодо затриманої. Також їй систематично не надавали медичну допомогу, внаслідок чого вона майже втратила слух. 2 травня стало відомо, що справу Ірини Данилович направили до суду першої інстанції. Те, що її справа сьогодні була повернута в суд першої інстанції, це є радше позитивна новина, адже якби вирок апеляційної інстанції набув сили, то після цього її без СІЗО відправили відбувати покарання вже в колонію, а на території окупованого Криму немає колонії для жінок, жіночі колонії є тільки в Росії, тобто її би вивезли в Росію, і це б значно ускладнило її ситуацію, адже в Криму до неї принаймні можуть їздити частіше рідні адвокати. Ірина Данилович – одна із понад 120 бранців Кремля, яких заарештувала ФСБ в окупаційному Криму у період з 2014 і до повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022. Ця цифра не враховує тих, кого тримають під домашнім арештом, зазначає Євгеній Ярошенко. За його словами, зараз кількість жертв окупаційної влади неухильно зростає. Дізнаватися про реальний стан на півострові допомагають представники громадських організацій «Кримська солідарність» та «Кримська ідея», які висвітлюють злочинні дії росіян. Люди, які свого часу мали якісь професії, які зовсім не пов'язані з журналістикою, однак після 2014 року вони стали небайдужими до того, що відбувається в Криму. Вони почали знімати на телефон судові процеси, обшуки і так далі. Завдяки цьому вони стали оперативним джерелом незалежної альтернативної кремлівської пропаганді інформації про те, що відбувається в Криму. От саме завдяки таким активістам і українські органи влади, і українські журналісти, правозахисники дізнаються про те, що відбувається в Криму. Більшість із тих, хто намагається розповідати про Крим правдиво, можуть потрапити до російських в'язниць у будь-яку хвилину. Аналітик Євгеній Ярошенко ділить заарештованих російськими спецслужбами на кілька категорій.
армії. Перша з них обвинувачені у нібито причетності до терористичної організації. Таких на даний момент 95 осіб. Їм загрожує ув'язнення терміном до 20 років. Це кримські татари, фігуранти так званих справ Хізбут Тахрір. Друга група ув'язнених – кримські татари з батальйону імені Номана Челебіджіхана. Їх понад 20. Третя – представники релігійної організації «Свідки Єгови», яких у 2017 році визнали екстремістською організацією. Найчастіше їх позбавляють волі на 6 років. Люди, яких звинувачують у державній зраді та диверсії – представники четвертої групи. Саме за такими звинуваченнями ув'язнено і фрілансера «Радіо Свобода» Владислава Єсипенка. Найчастіше цю групу політв'язнів дуже жорстоко катують перед затриманням, змушують шляхом катування вибити неправдиві свідчення. Ці свідчення використовуються в судах. У 2023 році через відсутність лікування у окупаційних тюрмах вже померли двоє політв'язнів – Костянтин Ширін та Джеміль Гафаров. Правозахисниця Тетяна Печончик каже, що ще є десятки невинно загратованих, які першочергово потребують лікування, однак не отримують. Щоб підтримати всіх незаконно ув'язнених, Центр прав людини «Зміна», Український пен-клуб та представництво президента України в Автономній Республіці Крим вирішили запустити ініціативу «Листи до вільного Криму». Для наших політичних в'язнів, які знаходяться в місцях несвободи в Криму і в Росії, дуже важливою є увага. Важливим є те, щоб про них не забували, про них пам'ятали. І саме тому ми намагаємося привертати до них увагу. Наша організація, зібравши ці листи, передасть їх за адресою через рідних і адвокатів політичних в'язнів. Існують певні правила, яких варто дотримуватися, щоб лист потрапив до одержувача і пройшов повз тюремного цензора. Зокрема, лист має бути написаний російською мовою та не містити жодних політичних та ідейних тем. У Центрі права людини «Зміна» кажуть, що з 27 травня до них надійшло вже 16 повідомлень для бранців Кремля. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».